Доброго дня усім! Продовжуємо серію відео групи і класи тюльпанів. В цьому відео я розповім про третю пізньоквітучу групу, а саме про тюльпани Рембрандта, які відносяться до 9 класу. Характерною відмінною такою особливістю тюльпанів Рембрандт є строкате забарвлення. Тобто забарвлення у вигляді геометричних плям, смуг, візерунків, контрастних кольорів на пелюстках, які закріпилися генетично. Отримали своє ім'я на честь всесвітньо відомого художника Рембрандта. Вони були надзвичайно популярними довгі десятиліття. Але трапилось так, що в 1928 році ботаніки переглядали класифікацію, і один із них, Кейлі, виявив у тюльпанів Рембрандт небезпечний вірус – вірус строкатопелюстковості. Від того часу, з 1928 року до 1981 тривала боротьба з цими тюльпанами. Майже всі тюльпани Рембрандт були знищені. Цю боротьбу проводили з ними для того, щоб вони не заражали інші тюльпани, щоб інші видові сортові тюльпани просто не були знищені. Але представники, прихильники тюльпанів Рембрандт все ж ретельніше почали досліджувати ці тюльпани, інші тюльпани, і вони з'ясували, що в тюльпанів Рембрандт це генетично обумовлені особливості, що тюльпани Рембрандт на генетичному рівні мають таке забарвлення, а не вражені вірусом строкатопелюстковості. Від того часу, з 1981 року, тюльпани Рембрандта почали відроджуватись. На той час їх залишилось тільки 5, вони були надзвичайно рідкісними. Але селекціонери взяли справу в свої руки, почали їх ретельно досліджувати, селекціонувати. І на даний час є вже значно більше, є багато представників тюльпанів Рембрандта. Вони все ж вважаються як такими зараз непопулярними, не широко розповсюдженими, але представників трохи їх є. Вони надзвичайно гарні, надзвичайно контрастні за рахунок цих своїх таких контрастних кольорових смуг, штрихів, візерунків виглядають надзвичайно гарно. Їх дуже часто колекціонери мають на своїх квітниках, також в деяких випадках вирощують і для зрізу, для озеленення чудово підходять, тому що вони зовсім не вибагливі, безпроблематичні, добре розмножуються. Тюльпани Рембрандт надзвичайно насичені, надзвичайно яскраві. За зовнішніми характеристиками вони дуже подібні до дарвінових гібридів, а саме у висоту вони ростуть також приблизно від 50 до 80 сантиметрів, у них келих великий, у висоту сягає до 12 сантиметрів, надзвичайно потужні структурні пелюстки, в діаметрі бутон сягає 6-8 сантиметрів, надзвичайно великий потужний бутон з міцним стеблом, з широким листям. Ці характеристики збігаються із тюльпанами дарвінових гібридів саме через те, що основна більшість тюльпанів Рембрандт є мутованими дарвіновими гібридами. Але вони відрізняються таким яскравим, шикарним просто забарвленням. Отож, більша частина тюльпанів Рембрандта – це мутовані дарвінові гібриди, які отримали такий незвичайне забарвлення в результаті генетичних змін. За рахунок якраз цієї характерної особливості, цих контрастних смуг, штрихів, вони виглядають особливо привабливо. Тюльпани Рембрандт, або ж строкаті тюльпани, як дуже часто їх називають, поряд із іншими класами входять в третю пізньоквітучу групу, тому їхнє цвітіння є доволі пізнім, починають цвісти з середини травня, переважно на другому-третьому тижні. Є сорти, які починають цвісти на початку травня, але є сорти, які цвітуть в кінці травня і своє цвітіння продовжують навіть до середини червня. Найкраще тюльпани Рембрандт висаджувати починаючи із середини вересня, коли температура ґрунту на глибині 10 см опуститься до 9-10 градусів. Тоді вони неспішно добре вкореняться протягом зими і вже весною будуть добре проростати. Отож, найкраще садити в кінці вересня, з середини в кінці вересня, можна протягом жовтня, можна навіть і в листопаді, але потрібно дивитись тоді на погодні умови, тому що їм потрібно залишити час, хоча б 20 днів, 2-3 тижні, для того, щоб вони вкоренилися, тобто до початку морозів. Грунти підходять будь-які, головне мають бути
добре дреновані, можуть бути суглинні, можуть бути звичайні родючі ґрунти з хорошим дренажем. Якщо у вас тверді глинисті ґрунти, то найкраще дренаж ґрунту покращити піском, додати піску, додати також торфу, садити тюльпани Рембрандт на глибину 15 см. Це великі цибулини, великий розмір цибулинки. Якщо ж менші, то дотримуватися правила закону трьох висот, тобто садити на глибину трьох висот цибулинок. Можна на дно лунки давати трохи піску для кращого дренажу. Також ґрунт повинен бути добре родючим. Потрібно перед посадкою за 2-3 тижні в ґрунт вносити органічні добрива. З органічних добрив найкраще брати добре перепрілий перегній. Ні в якому випадку не можна брати свіжий гній або недобре перепрілу органіку, тому що це може призвести до утворення грибкових захворювань в цибулин, що в кінцевому результаті взагалі призведе до загибелі цибулини. Отож, садимо на глибину 12-15 см, дотримуємося дистанції приблизно 10-12 см між цибулинками. Якщо зими холодні, морозні, малосніжні, то найкраще замульчувати тюльпани. Мульчувати можна соломою, торфом, також опалим листям. Найкраще місце посадки для тюльпанів Рембрандт вибирати сонячне, може бути на півтінь. І також слід пам'ятати, якщо ви вирощуєте тюльпани Рембрандт на зріз, то коли обрізаєте стебло, потрібно залишати приблизно 2-3 листочки для того, щоб цибулинки тюльпанів Рембрандт після того, як ви зрізали квітку, ще набирали поживних речовин і добре росли протягом літа. Також, якщо ж ви вирощуєте собі просто на клумбі для того, щоб тішитись їхнім цвітінням, то слід пам'ятати, якщо коли квіточка вже зів'яне, обов'язково потрібно обламувати квітку ніс для того, щоб не утворювалась насіннєва коробочка, а щоб ці поживні речовини, вся сила, енергія йшла у цибулину, верталася назад у цибулину. Отож, основними такими найкращими сортами тюльпанів Рембрандт є Адоніс, Апсалон, Вайт енд Блек, Моналіза, Принцес Ірен. І ці сорти ми зараз з вами розглянемо. Айс Фоліс – один з найбільш незвичайних серед пізніх весняних квітів. У нього відмінні ростові характеристики і коефіцієнт розмноження досить високий, тому вирощувати таку квітку нескладно. Зростанням рослина відрізняється від інших сортів і може витягуватися на 60-70 см. Листя тільки прикореневі, довгі і вузькі, а стебла тонкі прямостоячі. Келихоподібний бутон квітки у висоту досягає 10-12 см, діаметр близько 6-7. Унікальна особливість – це червоно-біле контрастне забарвлення, яке доповнене жовтим штрихом. Основна частина пелюстки пофарбована в білий відтінок, а знизу від підстави піднімаються штрихи і лінії червоного соковитого кольору, що нагадують язики полум'я. Сорт дуже хороший в ландшафтному дизайні, може застосовуватися разом в групі з різними відтінками тюльпанів, але найкраще виглядає з білими і жовтими. Сорбет. Сорт тюльпанів Сорбет включений в клас Рембрандт зовсім недавно. Він трохи схожий на Айс Фоліс, але відрізняється зростанням і розміром пелюсток. Зазвичай початок цвітіння припадає на останню неділю травня і триває близько 10-12 днів. Тюльпан Сорбет знаменитий своїми великими квітами – з особливим біло-червоним забарвленням, келихоподібної будови. Основний колір пелюстки білий, а посередині він пронизаний червоними смужками довільної форми і напрямку. Висота цієї рослини іноді більше 70 см, квітки ж близько 12 см. Прикореневі листя довгі, рівні, вузькі, з цільним краєм. Лакуртін ідеально поєднується в групових композиціях в квітниках і на клумбах з червоними і рожевими тюльпанами. Великі яскраві квітки прикрасять будь-яку ділянку, сад або квітник. Високі стебла досягають у довжину 60-70 см. Квітки можуть бути більше 8-10 см. Келихоподібні, не розкриваються повністю під впливом сонця і тому довше зберігають декоративність. Пелюстки пофарбовані в яскраво-жовтий колір. Знизу присутній яскраво-червоний штрих, а по центру тонка смужка такого ж насиченого червоного відтінку. Мона Ліза – знаменитий гібрид дарвінових тюльпанів, що став лідером серед строкатих сортів, які увійшли в 9 клас.
Це єдиний строкатопелюстковий сорт, який має іншу форму квітки. Його пелюстки сильно загострені у верхній частині і відгинаються, як у лілійцвітних тюльпанів. Рослина невисокого зросту, росте у висоту 40-45 см, з тонкими прямими стеблами і коротким лінійним листям, зібраним у невелику прикорневу розетку. Основним відтінком, в який пофарбовані пелюстки, є світло-жовтий, а низ і центр покриті тонким штрихуванням червоного кольору. Тюльпан Моналіза – хороший варіант для вигонки, оформлення бордюрів для переднього плану комплексних квіткових композицій. Олімпік Флейм – це один з найбільш стійких і невибагливих строкатих сортів класу Рембрандт. Росте у висоту до 80 см, листя до 50 см, а квітки бокалоподібної форми – близько 12 см і 6-7 см в діаметрі. Олімпік Флейм – це сорт тюльпанів, у якого немає двох абсолютно однакових квіток, тому що на кожному присутній неповторний червоно-жовтий малюнок. Саме це і послужило ґрунтом для суперечок у наукових колах. Проте тюльпан офіційно визнаний і вирощується в ботанічних садах, вважається цінним колекційним екземпляром. Принцес Ірен – це єдина квітка з класу Рембрандт, пелюстки якого гармонійно поєднують у собі холодні й теплі відтінки, які в сукупності формують унікальний візерунок. Сорт Принцес Ірен популярний серед любителів екзотичних різновидів, але його вирощування і розмноження може бути пов'язано з певними складнощами, так як на відміну від інших різновидів він більш примхливий і чутливий до умов зростання. У тюльпана щільні, прямостоячі стебла бордового відтінку, листя зелене, широкі до 40 см довжину, тільки прикореневі, висота рослин до 70 см, а довжина його келихоподібних квіток до 12. Примітно те, що цвіте він трохи раніше за інших сортів – на першому-другому тижні травня. Забарвлення пелюсток – головна особливість сорту. Серединка пофарбована в брудно-бузковий, холодний відтінок, який плавно переходить в блідо-рожеве штрихування, а ближче до краю – яскраво-червона облямівка з дрібними жовтими смужками. У цьому відео ми розглянули 9 клас тюльпани Рембрандт, які відносяться до 3-ї пізньоквітучої групи. Дивіться інші мої відео, в них ми розглянемо інші сорти, інші класи, інші групи.